Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Даша. Я пропоную всім зайнятися ранковим фітнесом для того, щоб ваші м'язи та суглоби були максимально еластичні, щоб ви отримали позитивний заряд енергії на весь день. І вам не потрібно йти до фітнес-залу. Вмикайте телеканал ТВ4, програму «Ранковий фітнес». Починаємо? Ну що ж, як завжди, починаємо з розминки. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз. Молодці. Працюємо плечима. Вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Назад. Раз. Два. Три. Чотири. По черзі. Раз. Два. Три. Чотири. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинилися, працюємо тазом. Вправо, назад, вліво, вперед. Вправо, назад, вліво, вперед. З'єднали. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Вліво, назад, вправо, вперед. Вліво, назад, вправо, вперед. З'єднали. Молодці. Ми розминаємо ножки. Раз, два, три, чотири. Допомагаємо ручками. По два рази. Why is it that when y'all see me at the party, y'all be looking like we a movie star? He ain't supposed to be out on the floor with everybody. Wait, whoa, y'all forgetting when I was amateur. Молодці, робимо нахил вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. По два рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємося. Опускаємо ручки. Стрягніть ножками. Робимо таку вправу, яка називається демі-пліє. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І повільно опускаємось вниз. І вверх. Так, молодці. Стряхніть ножками, ручками. Що, переходимо до основних вправ. На що працюємо над нашими грудьми? Розтягнемось і приступаємо до вправи. Стаємо навколішки, спираємось на ручки, підтягуємо ножки і робимо віджимання 8 разів. Два. Підтягніть животики. Шість. Сім. Вісім. Відхиляємось назад. Відпочиваємо. Потягніться добре. Наступна вправа. Ставимо ручки ширше. І вісім разів. Поїхали. Шість, сім, останній раз. Молодці. Відпочиваємо. Добре. Наступна вправа. Стаємо на кулачки. Кому важко, просто ставити руку. Поїхали. Вісім разів. Слідкуйте, щоб живот був підтягнутий. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Відхиляємось назад. Сідаємо. Розтягуємо груди.
Досить. Наступне вправо. Качаємо прес. Для цього сідаємо. Підтягуємо до себе коліна. Ручки впереді. Раз. Два. Три. 20 разів. Ще 5. Відпочиваємо. Перегортаємось на живіт. Ставимо руки на рівні грудей та прогинаємось. Молодці. Робимо другий підхід. Приготувалися. І раз. Сімнадцять, 18, 19, 20. Молодці. Перегортаємось на живіт. Знов руки на рівні грудей. І прогинаємось. Так у нас тягнуться м'язи живота і верхні, і нижні. Дуже добре. Третій підхід. Знов встаємо. Ручки, ножки, приготувалися. І останній раз 20 разів. Раз. Два, три, не зупиняємось, 18, 19, 20, молодці, відпочиваємо, ви мали відчути, як працюють ваші м'язи, повертаємось на животик. І знов розтягуємось. Молодці! Основну частину вправ ми виконали, а зараз відпочиваємо та розтягуємось. Розводимо ноги. Робимо нахил вперед. Пружинимо. Молодці. І ще раз. Дуже добре. Згинаємо праву ногу, ліва нога пряма. Робимо нахил. І вперед. І ще раз. Молодці. Так, тепер згинаємо ліву ножку, випрямляємо праву, робимо те саме. Вперед. І ще раз. І вперед. Дуже добре. Спираємось на руки, допомагаємо собі. Гомілки в нас паралельно. І пружинимо. Рухаємось вперед, назад. Вперед, назад. Молодці. Зводимо обережно ножки. Наступна вправа. Стоїмо на колінах. Виводимо ліву ногу вперед, спираємось на руки і пружинимо. Вводимо назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. І спробуємо на шпагат сісти. Їдемо. Хто скільки може, спирайтесь на руки. Молодці. Поміняли ногу. Виводимо праву вперед.
спираємось на ручки і пружинимо вниз. Назад, вперед, назад, вперед. Молодці. І тепер дуже обережно пробуємо сісти на шпагат. Молодці. Збираємо ножки. Тепер найскладніше. Спираємось на ручки, виводимо ножки і дуже полегеньку опускаємось вниз. Хто скільки може. Ну що, на сьогодні все. Якщо у вас вийшло не так, як в мене, не засмучитесь. З кожним разом у вас все буде виходити краще. А я прощаюся з вами. Бажаю всім приємного дня. До зустрічі. Па-па!